Підприємство «Криворіжгаз» на прес-конференції повідомило, з 1 січня цього року послуги доставки винесені із загального рахунку за газ. Вартість газу та його доставка відтепер оплачуються в квитанціях окремо. Яким образом буде і вже осуществляється розрахунок величини за доставку природного газу? Він осуществляється, ісходя із годового об'єму природного газу, тобто за минулий газовий рік, а іменно з 1 октября по 30 сентября, і, відповідно, умножається на тариф, який діє на сьогоднішній момент для зони діяльності акціонерного товариства «Криворіжгаз», він складає 42 копійки. Для наочності прикладу на підприємстві порахували, якщо обсяг спожитого газу за рік складає 300 кубічних метрів, то згідно з актуальним тарифом доставка буде коштувати споживачеві 126 гривень. Сума незмінна впродовж року. І оплатити доставку можна як одним платежем за увесь рік, так і щомісячно – по 10,5 гривень за місяць доставки. На сьогоднішній день наші клієнти можуть оплатити распределение как посредством системы Новаком через личный кабинет, либо через любое отделение банка. Эта услуга не новая. Мы как клиенты ее всегда оплачивали. Она просто выделена со счета, который оплачивали ранее. Якщо споживач не використовує газове обладнання, з метою економії фахівці рекомендують від'єднатись від мережі. Для цього можна звернутися до будь-якого центру з обслуговування клієнтів. Послуга безкоштовна. Антон Глущенко, Олег Каплій, «Цей день».